Вікторія Князєва тричі на тиждень відвідує спортивний зал «100 тонн» протягом 2 років. Жінка говорить, в карантин займалася вдома, після повернулася до звичайного тренувального режиму. Спочатку трохи лінувалась, потім, звісно, знайшла онлайн-тренування, спочатку вдома, потім вже, коли було послаблення, то виходила на стадіон, але ліпше за все, все ж таки в залі. Тут атмосферно і більш зручно. Інструктори Катерина Лопатюк та Віталій Калініченко на період карантину змушені були писати заяву за власний рахунок. Щойно дізнались про послаблення, повернулися до роботи. Пішли на відпочинок, так сказати, потім займався, відпочивав за свій рахунок. 3-4 неділі працював на спортивних майданчиках, потім майданчики теж закрили, на цьому все закінчилося. Відкрили спортзал, прийшли, люди почали збігатись до нас, постійні клієнти. Працюємо зараз, відновлюємо клієнтську базу, так сказати, входимо в режим. Після закриття, взагалі, я тренувала дівчат по одному чоловіку, це за містом. Я дуже скучила, я прийшла і мені захотілося просто спочатку потренуватися самою. 76 днів не працював спортивний клуб. Директорка Олена Бурівська розповідає, за цей час втратили клієнтів, а постійні відвідувачі поки побоюються приходити тренуватись, незважаючи на те, що в залі дотримуються всіх епідеміологічних норм. Якщо до карантину це був потужний такий заклад, багато людей, то зараз обмеження, якщо 50%, то це до 60 чоловік ми можемо взяти на годину. Ажіотажу немає відвідування. В першу чергу це відвідують клієнти, у яких були заморожені абонементи. Під час карантину клуб їм заморозив, і зараз йде розморозка абонементів, і вони відвідують час. Сподіваємося, що люди зараз будуть підтягуватися. Согласно рекомендації МОЗ і Кабміну, ми розтягнули тренажери кардіозона, це дасть на відстань 2,5 метрів. Прийшли зробити якусь перестановку по залу, але ж ви бачите, що везде є соціальна дистанція, щоб людина могла соблюдати соціальну дистанцію. По залу розставлені антисептики, паперові рушники, є для утилізації стоїть у нас урна перчаток і масок закрита, як все положено, як по рекомендації МОЗ. Ніна Булах, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.